Співробітники відділення поліції номер 3 у Гусятині отримали оперативну інформацію про те, що 22-річний житель району займається збутом наркотичних засобів. Поліцейські задокументували два факти продажу ним психотропної речовини. Правоохоронці затримали чоловіка. З'ясувалося, що він раніше вже потрапляв у поле зору правоохоронців за зберігання наркотичних речовин. Слідчі поліції оголосили фігуранту підозру. Слідчі ГУНП в Тернопільській області завершили досудове розслідування щодо організатора незаконної схеми переправлення осіб, які підлягали мобілізації через державний кордон України. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що підозрюваний депутат однієї із сільських рад був мобілізований та проходив службу в одній із військових частин Тернополя, де організував незаконну діяльність. Він отримав доступ до службової документації, вносив неправдиві відомості в листи обґрунтування для виїзду волонтерів за кордон з метою ввезення гуманітарної допомоги для військових. У документи замість реальних прізвищ водіїв волонтерів вписував дані ухилянтів. Тоді на підставі підроблених листів таких осіб включали до автоматизованої інформаційної системи, і вони безперешкодно виїжджали за межі України, проте назад не поверталися. У такий спосіб упродовж липня 2022-го, січня 2023 років він допоміг перетнути кордон 74 військовозобов'язаним чоловікам. Фігуранту слідчі поліції оголосили підозру. За скоєне йому загрожує позбавлення волі від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до 3 років. Наразі обвинувальний акт з матеріалами кримінального провадження скеровано до суду.